Вітаємо слухачів українського радіо «Кропивницький» і глядачів каналу «ЮА Кропивницький». Ви дивитесь і слухаєте програму «Радіо Майдан» у студії Марія Лебідь. Говорити будемо про те, яким був рік для аграрної сфери нашої області. Оскільки рік завершується, але карантин триває, які виклики він приніс і які можливості він надав, і як працювали наші сільгосптоваровиробники. Про все це ми почуємо далі. Я хочу вам представити гостей, що сьогодні у студії директор Інституту сільського господарства СТЕПу Національної академії аграрних наук, кандидат сільськогосподарських наук, доцент Ігор Семенята. А в Зумі до нас приєднаються директорка департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Марія Чорна. Доброго дня. Сільгосптоваровиробник, керівник підприємства «Шанс» Сергій Таровик. Доброго дня. Представники фермерського господарства «Золота коза» Тетяна та Сергій Орловський. З ними ще є проблема по зв'язку, але я сподіваюся, що ми таки зв'яжемося з ними. Крафтові виробники Анастасія Войчук та Ірина Ткачук. Це така цікава торгова марка, їхня називається «Банка щастя». І голова Асоціації козівників України та член громадської ради Держпродспоживслужби пані Наталія Кименко. Вона прямо в машині. Ми вас вітаємо, пані Наталію. Дуже дякуємо, що погодилися взяти участь у програмі. Почати ми хочемо все-таки, оскільки в нас пан Ігор вже в студії, найперше, рік приніс виклики чи шанси? Ну, ви вже, мабуть, самі і відповіли цим питанням. Дійсно, 2020 рік – рік високосний. Був напружений в плані соціальному, але він нам дав такі виклики для аграріїв, що протягом півтори сотні років найближчих метеоспостережень таких викликів не було взагалі. Для центрального регіону він був дуже складним. З іншого боку, з точки зору науки, він був дуже цікавим, оскільки перед нами поставлені такі завдання, які нам треба вирішувати на майбутнє, і вже протягом найближчих 10-15 років це може повторятися. Ми продовжимо з вами розмову, у нас ще буде на цей час. Хочемо підключити до нашої студії Марію Володимирівну Чорну. Марія Володимирівна, ви нас бачите? Так, так, дуже рада вітати. Перше питання до вас все-таки. Яка ситуація зараз в агропромисловому розвитку? Ігор Миколайович відповів, в принципі, частково на наше питання. Він був надскладний для нашої аграрної галузі, але підбивати фінансово-економічні підсумки – ще трошки зарано, ми їх будемо мати трошечки пізніше, коли вже аграрії порахують всі свої фінансові результати, тоді зможемо сказати більш детальніше, тому що хоч рік був невдалий в плані врожайності, але в ціновій ситуації дещо ціни значно були збільшені в порівнянні з попереднім роком, тому про фінансові результати скажемо пізніше. А на сьогодні маємо недобір врожаю майже по всіх видах культур, тому що він був надскладний для наших аграріїв. І наскільки їм вдасться подолати цей кризовий рік, покажуть саме їх фінансові результати. Пані Марія, продукти на рівні 70%. Пані Марія, а друге запитання до вас. А все-таки хоч якісь інвестиції рухалися в нашу область? Які це були інвестиції? Дивіться. Звичайно ж, щороку і аграрна галузь, така галузь, яка постійно вкладає інвестиції в свій розвиток, незалежно від того, який був рік, і якщо цей рік був і надскладний, то все одно за січень-вересень поточного року наші аграрії вклали майже 1,8 мільярда гривень в розвиток своєї галузі в вигляді капітальних інвестицій, але це менше, ніж в минулому році, але в загальному обсязі всіх капітальних інвестицій, які вкладені в області, це все одно сягає майже 48%, тому галузь все ж таки показує такі лідируючі позиції в порівнянні з іншими галузями економіки нашої області. А ми можемо уточнити з вами, як хоч якийсь відсоток з цих інвестицій потрапив до галузі тваринництва? Чи це було лише рослинництво? Ні, звичайно, і в галузь тваринництва також вкладають, оновлюють. У нас є
ми поки що не будемо говорити про ті інвестиційні проекти, які реалізуються в галузі тваринництва, а вони є, незважаючи на те, що галузь збиткова, і якщо в галузі рослинництва ріст цін сягає десь по деяких позиціях, починаючи від 60% і до збільшення у 2 рази, то в галузі тваринництва, на жаль, ми маємо 10-12% і більше не маємо. Тому галузь все-таки збиткова, але аграрії, ризикуючи цим, все-таки цю галузь складають інвестиції. Скажіть, будь ласка, а можемо сказати, якщо коротко хоча б, про якісь ноу-хау, які саме притаманні нашій області, які сталися за цей рік? Чи все-таки коронавірус задавив все? Наша область, в області розвивається галузь, як і в минулому році. І я не знаю, які ви ноу-хау маєте на увазі. Якщо ви маєте на увазі розвиток крафтового виробництва, то дівчата, я думаю, розкажуть краще за мене те, в чому вони бачать там наші гості в студії. А все-таки це дрібне таке виробництво. А наша аграрна галузь, вона все-таки стандартна, перевага надається рослинництву саме в галузі. Такі ноу-хау в нашій області вони є, але говорити про них на сьогодні, ви знаєте і не раз говорите, це і равлики, це і розвиток тваринництва в галузі вирощування перепелів, і це інші такі напрямки. Ну, вони мають місце, і я думаю, в наступному році матимуть місце в зв'язку з тим, що, можливо, вперше в історії під програму розвитку агропромислового виробництва нашу обласну програму розвитку до 2023 року. В цьому році незначні кошти, але передбачені в обласному бюджеті саме на фінансування бізнес-планів. То я думаю, саме через цю програму на наступний рік ми їх побачимо, тому що всі, хто їх реалізовує, зможуть прийняти участь в програмі і отримати кошти під невеликий відсоток для розвитку свого бізнесу. Пані Марія, я дуже вам дякую. Ви залишайтесь на зв'язку з нами. Ми ще продовжимо з вами розмову. Хочемо зараз підключити до розмови Сергія Таровика. Це наш гість. Він теж зараз з нами на зв'язку у Зумі. Ми вітаємо вас, пане Сергію. Скажіть, яким був для вас рік? Які були виклики? І від чого довелося відмовитися? А можливо, щось нове з'явилося у вас? Доброго дня в студії, доброго дня, глядачі. Рік, як сказав попередній учасники, був надзвичайно складним. Складним в плані погоди, це зрозуміло, а в моральному плані, тому що, ну, перше, що мені як виробнику було, ну, почався ця епідемія там в кінці лютого, початок березня. Перше запитання, коли хто захворіє, посіємо ми чи не посіємо. Слава Богу, посіяли усі, якось воно тоді вилетів локдаун. Чи з цим це пов'язано, чи з іншим, але не було такого великого захворюваності у нас в області, чи в нас на підприємствах. Потім пішла пора збирання, так само це от весь рік в очікуванні. Захворіють люди, працівники, не захворіють. Захворієш ти, не захворієш, і оце все зрозуміло, що були введені всі міркування для того, щоб мінімізувати ці ризики. Ну, скажу, що у нас на підприємстві, на невеличкому підприємстві, один механізатор захворів був. Ну, слава Богу, що це було вже, що він виздоровів, здоровий, він, його сім'я. Це було вже восени. І от морально було дуже тяжко весь рік. А якщо вся компанія захворіє, а врожай на полі, що робити? Тому оці всі моральні ризики були дуже великі. Вони нікуди не ділися, тому що, да, обсіялися там, частково зимовий клин, от. А далі, знову ж таки, прийдешній рік, як він себе поведе, зараз вже набагато більша кількість захворювань, кажуть, що ті, хто вже перехворів, не будуть хворіти. То хотілося б, звичайно, щоб ніхто не хворів, але 90% у нас в компанії ще не хворіли, тому не хотілося, щоб це було в період технологічної роботи. Скажіть, тому будь ласка, що кожна людина, кожна година, кожна хвилина дуже багато вартує. Дякую вам. Скажіть, будь ласка, а от, ну, дійсно, ви зачепили дуже болючу тему для всіх нас, тому що коронавірус зачіпає кожну людину. Але от скажіть, як у сільськогосподарській, у виробничій діяльності, ви змушені були від чогось відмовитися? Рік, коронавірус і карантин вплинув на це, крім того, що ми сказали, що люди хворіли?
Ну, дивіться, набагато менше стало спілкування. Спілкування з усіма. Починаючи від виробників, там, всіх там, техніки, засобів захисту рослин, держави, будь-якого спілкування. А спілкування – це обмін інформацією, це розвиток. Хочемо цього чи не хочемо. Тому всі якось живуть більш замкнутіше і на відстані. Тому це було дуже тяжко. Знаєте те, що основна частина технологічного процесу була забезпечена ще взимку, про заплановано все, закуплено там все під технологічний процес, тому в цьому плані було легше. Зараз починається новий рік, нове планування з цими результатами, які є невтішними по погоді. Тому потрібно, і зараз ми вже це починаємо враховувати, щоб мінімізувати це, тому що закриють кордони, не завезуть нам якісь добрива, чи не завезуть нам посівмат. Тому це зараз вже кожен виробник починає враховувати в своїй роботі для того, щоб все це запланувати трошки раніше, щоб був запас часу. Скажіть, будь ласка, а якщо говорити за ціни, адже частину продукції, напевне, доводилось вже реалізувати, як у вас ціни? От, коротко, якщо. Ну, ціни, слава Богу, хороші, рекордні ціни, тому що в світі така тенденція. Це в великій мірі навіть не тому, що в нас не врожай, тому що в світі така тенденція. Всі, весь світ став на карантин, люди вдома бігають до холодильника частіше, ніж коли вони ходять на роботу. Тому споживання продуктів харчування в світі, в принципі, виросло. А виробництво його не виросло в скільки разів, скільки збільшилося споживання продуктів харчування. Тому ціни виросли, слава Богу, що трошки нівелювало ці величезні неврожаї, які є у цьому році в нашому регіоні. Надіємося, що в слідчому році з опадами буде краще. Ми розуміємо об'єктивно, що ціни впадуть, тому що економіка в світі вже запрацювала, почало вже вакцинування, і тому вже люди не будуть сидіти вдома, будуть ходити на роботу, і тому я впевнений, що ціни впадуть. Дякую вам, залишайтеся з нами на зв'язку, ми ще з вами повернемося до вас. Зараз ми хочемо приєднати до нас двох молодих дівчат, це Анастасія Войчук і Ірина Ткачук. Ці дві молоді леді зуміли створити свій бренд власний, і цього року, мені здається, вони вже заявили про себе досить серйозно, я маю на увазі, тому що в Фейсбуці скрізь є інформація про Банку Щастя. Тому, мабуть, все-таки давайте почнемо з вас. Яким був для вас рік? Що було найскладніше? Як вдається працювати під час карантину і реалізувати продукцію? Доброго дня. Доброго дня. Ну, перш за все, теж скажу, що ми є не винятком. Нам теж було дуже складно починати і працювати під час пандемії. Так як коротко можу сказати, щодо галузі бджільництва, теж був рік не дуже хороший, бо почнемо з природних умов. Всі знаємо, що весна була дуже холодною, тому медові врожаї теж цьогоріч були, не тішили нас великими здобутками. Те щодо виробництва, безперечно, продукції. Ну, а потім щодо реалізації самої продукції, це теж було дуже важко, бо і люди всі сиділи на карантині без грошей, скажімо так, бо без роботи. Ну, і, звичайно, продажі були не дуже. Але Я хочу тільки сказати для наших глядачів і слухачів, що пані Ірина, ви не повірите, вона молода леді, але вона займається бджільництвом. Вона має вулики і вона виробляє, разом з пчолами виробляють мед. Пані Настуся, вони займаються ягідництвом, і вони поєднали свої два, скажімо, бізнес-проекти і виробляють спільну продукцію. Пані Настя, більше про продукцію. Яку продукцію ви сьогодні виробляєте? Яка це продукція? У нас є бренд «Банка Щастя». На даний момент ми виробляємо крем-меди. Це кремований мед з різними натуральними домішками і, відповідно, смаками. І джеми, і соуси. І ви зазначили на початку, що це був дуже важкий, цікавий, складний рік. І для нас він був перший. Тому що в листопаді ми відсвяткували свою річницю. Тому от якраз перший рік у нас трапився такий цікавий. Але ми можемо сказати, що ці виклики перетворилися в шанси в результаті, тому що ми були зорієнтовані на інтернет-продажі,
І декілька місяців ми самі трошки розгубилися, але потім переформатувались трошки і знайшли, точніше, краще зрозуміли свою нішу. І можна сказати, що на даний момент все добре, ми розвиваємось і в цих умовах ми можемо продуктивно працювати. Єдине, що ми втратили і за чим шкодуємо у зв'язку з пандемією, це фестивалі, маркети, ярмарки, тому що у нас був досвід до березня, квітня місяця дуже позитивний, і ми хотіли розвивати цей напрямок, відвідувати такі заходи в інших містах, але у зв'язку з карантином це все було скасовано. На жаль, звичайно. Але ще хочу запитати вас, я так зрозуміла, що ви лише двоє працюєте на цьому проєкті, тобто сам бренд, упакування і самі види продукції, це ви створювали двоє, тільки двоє у вас? Так, так. Ми дві засновниці, ми в основному працюємо вдвох, але не можемо не відмітити, що нам дуже багато людей допомагають. Це наші друзі і рідні. І допомагають в різному плані. Скажіть, будь ласка, наскільки складно сьогодні вийти на ринок і завоювати свою маленьку, невелику нішу саме з такою крафтовою продукцією, як у вас? І чи було це для вас складно? І чи очікуєте на допомогу держави? Якщо очікуєте, то на яку? Чи взагалі треба вона вам? Дивіться, я вважаю, що конкурентів дуже багато. І коли ми починали, аналізували, робили зріз, то ми розуміли, що буде складно. Але зараз ми вже розуміємо, що якщо ти робиш свою справу добре, в тебе є концепція, місія, ти розумієш, що ти робиш, для кого, з якою метою, то буде результат, і ти своїх клієнтів, поціновувачів обов'язково знайдеш. І от на даний момент ми знаємо, що нам потрібно, знаємо, що нам потрібно для розвитку. На це трошки не вистачає сил, часу і ресурсів грошових, скажімо так. А щодо того, чого ми очікуємо від держави, ну, можливо, це навіть не від держави, ми б хотіли більше можливостей по грантам, наприклад. Тому що вони є і міжнародні, є від організацій, ми про них знаємо, там деякими цікавились, дізнавались, як це втілити в життя, але у зв'язку з ситуацією і в світі, і в країні, вони були деякі призупинені, скасовані, на цей рік відмінені. А скажіть, будь ласка, не було у вас проблем з реалізацією продукції, і чи вона сертифікована, і чи треба це для того, щоб реалізувати її на ринку? Для реалізації, звичайно, таких прям масштабних проблем на сьогоднішній день не було. Тобто сертифікати, які потрібні для реалізації, яку ми здійснюємо, це не важко зробити на даний момент. А, наприклад, там вихід на експортний ринок – це інше питання. Це поки що для вас не підйомна, так би мовити. Ми цим поки що не задавались цією задачею. Дуже вам дякую. Тобто, що не підйоми для виходу на інше. То ще поясніть тільки, будь ласка, чому саме «Банка щастя» називається ваш бренд? Тому що ми хочемо нести концепцію щастя, концепція корисності. На сьогоднішній день я вважаю, що це саме найголовніше, що повинно бути. Тому що наша продукція не тільки несе користь, а ще й позитивні емоції, яких, на жаль, зараз, саме в часи пандемії, дуже не вистачає людям. Тому ми вирішили створити цей проєкт для того, щоб дарувати людям гарні емоції, які виражаються подарунками чи просто корисними продуктами. Дякую вам. Дуже дякую, що погодилися взяти участь у нашій програмі. Ми вас відпускаємо, дякуємо вам. А починаємо, повертаємося. І вам дякую. Так, дякую, що поговорили. Ми хочемо запросити до розмови пані Наталю Якименко. Пані Наталя очолює Асоціацію козівників України і є членом громадської ради Держпродспоживслужби. Ми хочемо почути вас, від вас, що головне. Я знаю, що ви маєте і власну практику у козівництві, знаєте, що це таке, руками спробували. Скажіть мені, будь ласка, що сьогодні не вистачає в Україні у законодавстві чи, можливо, в державній підтримці для того, щоб такі малі крафтові виробники
яких ми, на жаль, ми хотіли ще, перепрошую, ми хотіли ще почути сьогодні двох теж козівників, це фермерське господарство «Золота коза», але, на жаль, і це теж проблема, через поганий зв'язок, через поганий інтернет із невеличкого села Покровка Новоархангельського району не могли до нас пробитися, скажімо, ще одні гості Тетяна та Сергій Орловський, які займаються, вони мають бренд «Золота коза», і вони є, до речі, за 18-й рік переможцями, як аграрна еліта України. Тому шкода, що ми з ними не зв'язалися, але все-таки ми з вами хочемо від вас почути, що сьогодні не вистачає малим підприємцям, отаким крафтовим виробникам, і, зокрема, в козівництві, щоб вийти не лише на український ринок, але й на зарубіжний. Вітаю, колеги, вітаю, студія. Я дуже тішусь з приводу того, що за останні роки держава почала великі зміни щодо харчового законодавства, і думаю, що тут більше не брак чогось. На сьогоднішній день це треба більше розуміти зміни в законодавстві, щоб спростити підходи до будь-якого оператора ринку. Якщо ми кажемо про крафтового виробника, який має потужності виробництва своєї продукції, а ми не забуваємо, що крафтова продукція, вона може бути і рослинного, і тваринного походження. І були дівчата, я вітаю їх з їх стартапом. Це дуже круто, коли молодь починає розвивати аграрні напрямки. Але зауважу, що мед – це теж є продукт тваринного походження. І за новими правилами виробники мають розумітися на ХАСПі, впроваджувати і контролювати продукцію, щоб вона була небезпечною для споживачів. Щодо розвитку козівництва в Україні, я ще є заступником Асоціації вівчарства козівництва, голови Мар'яна Станіславовича Троцького, ми бачимо дуже гарну тенденцію щодо поліпшення зі сторони держави, так само дотації в цьому році ми спромоглися зробити дотацію на 11 тисяч гривень на голову вівці, голову племінну, але по козах чекаємо наступного року, обіцяють, що будуть дотації і прямі, і за отримання голів і на кози в тому числі. Що я хотіла би зазначити щодо розвитку козівництва, він може бути як промисловий, це великі фермерські господарства, так і крафтові, маленькі сімейні фермерські господарства до 50 голів, які так само можуть існувати в нашій реалії на сьогоднішній день і реалізовувати свою продукцію або безпосередньо B2B, або на ринках, державних ринках сільськогосподарської продукції. Так, зупевно, треба дотримуватись вимог по безпечності, це і реєстрація тварин, і контроль за безпечністю молока, якщо ми кажемо про сир, але козівництво, вівчарство – це не тільки сир, а ще й м'ясо, ковбаса. Тому ми працюємо над законодавством разом з державою, щоб вдосконалити найкращі підходи для акурату таких крафтових виробників. Так, зауважу, що дуже багато в цьому році, цей рік взагалі дуже вразив нас всіх пандемією, посухою. Так само та посуха впливає на корми для тварин, тому це все один пов'язаний процес, який не можна не брати до уваги. Тобто ми маємо вважати всі чинники за такими, що впливають на будь-яку галузь тваринництва чи рослинства в Україні. Зі свого боку, з статистики наших членів асоціації, можу сказати, що для когось брак ярмарок став
дуже важким випробуванням, тому що маленькі фермерські господарства вони реалізують крафтову сировину зі своїх по ярмарках і ринках. А деякі переформатувались і об'єднались в ланцюжки з постачання і роблять постачання по домівках. Є чудовий проєкт «Фермерська країна». Вони роблять поставку у Львові. На жаль, у Кіровоградщині ще немає, або я не знаю про такі. Я думаю, будуть, пані Наталя, я думаю, будуть. Ви зараз сказали про це, я дуже перепрошую, в нас трошки з часом складніше. Я думаю, що ми особисто з вами зробимо ще одну програму окрему на цю тему, тому що я зрозуміла, що є багато інформації, якою можуть скористатися наші козівники. Дуже дякую вам за участь у студії. Хочу підключити до нашої розмови ще Марію Чорну. Хочу почути від вас, пані Марія, все-таки... Є в нас європейські якісь проекти, в яких Кіровоградщина бере участь? Та ж все-таки той же самий проект «Еразмус+», про який ми вже не раз говорили в нашій студії. Ну, звичайно, продовжує свою роботу цей проект на території області, він впроваджується. Хочу зазначити, що проект цей має назву «Підвищення спроможності університетів ініціювати і брати участь у розвитку кластерів на принципах інновацій та сталості, впроваджується в рамках програми Європейського Союзу «Erasmus+», і Ігор Миколайович, який знаходиться в студії у вас, і Центрально-Український наш університет, і департамент, ми спільними зусиллями, долучаючи наші аграрні підприємства, працюємо в рамках цього проєкту, і натомість наші студенти нашого університету матимуть можливість в рамках проєкту вивчати досвід країн-учасниць проєкту в плані вирощування певних культур. Ми зараз визначаємося, які це будуть культури і по яких вони будуть писати свої наукові роботи. Тому дуже цікавий проєкт, і я дякую колегам і з Центрального українського університету, і Ігорю Миколайовичу за те, що долучилися, за те, що вибороли цей проект. Він для нашої області дуже-дуже корисний. Марія Володимирівна, два коротких питання, дві коротких відповіді. Нас трошки, як кажуть, час уже нагадує, що маємо завершувати. Скільки сільгосптоваровиробників області скористалися державною підтримкою, і як оцінюєте перспективи такої підтримки в наступному бюджеті? Державна підтримка в цьому році показала, що напрями і вектори її правильні, тому що наші аграрії досить активно включились в отримання цієї підтримки. Мене дуже тішить те, що по декількох напрямах підтримки, саме по частковій компенсації вартості сільськогосподарської техніки, уже за січень-вересень ми показували такі позитивні результати, тому що найбільша кількість сільгоспвиробників в Україні – це саме були виробники Кіровоградщини, які долучилися до цієї програми. Це 335 товаровиробників, вони придбали 516 одиниць техніки і, відповідно, отримали недержавну компенсацію. Також ми лідируємо по програмі часткової компенсації відсоткової ставки за користування кредитами. Найбільша кількість в Україні сільгосвиробників – це 381 товаровиробник Кіровоградщини долучився до цієї програми. І всі ми отримали компенсації, але це ще не кінцевий варіант, це тільки січень-жовтень маємо проміжковий його, це майже 47 мільйонів гривень. І дуже тішить те, що ми є другі в Україні за обсягом отриманої компенсації за наявні бджолосім'ї. Ми отримали, наші товаровиробники, наші пасічники вже на сьогодні отримали, ми перепровірили, всі кошти знаходяться на рахунках у товаровиробників, отримали 19 352 тисячі гривень, і це 1773 товаровиробники бджолярі отримали дану компенсацію. На наступний рік всі напрямки, які працювали в цьому році, це і підтримка фермерських господарств, по програмі компенсації постанови Кабміну номер 106, підтримка галузі тваринництва, дещо розширена, як говорила вже пані Наталя, долучиться певні напрямки, збільшиться кількість їх в даній програмі. Буде діяти також підтримка, декларує поки що Міністерство економічного розвитку і торгівлі,
що буде підтримка органічного виробництва, підтримка касової продукції, продовжують ці ж традиційні наші програми підтримки і сільгоспвиробників шляхом компенсації кредитів, шляхом компенсації вартості техніки. Тому, в принципі, спектр державної підтримки дуже широкий. Наші аграрії, як бачимо, долучаються, я їм дякую. І в новому році, я так думаю, ми всі також активно включимося до програм державної підтримки. Я вам усім дякую. На жаль, ми змушені скорочувати програму роботи саме в Zoom. Ми в студії продовжимо роботу. Всім дякую. Нагадаю нашим слухачам, що сьогодні у програмі через Zoom брали участь директорка департаменту агропромислового розвитку Марія Чорна, голова асоціації крафтових виробників, голова асоціації козівників та член громадської ради Держпродспоживслужби Наталія Якименко, керівник агропідприємства «Шанс» Сергій Таровик і крафтові виробники Анастасія Войчук та Ірина Ткачук. Дуже дякуємо вам. Повертаємося в студію і продовжуємо розмову. Всього доброго, до зустрічі. Наташа, з новим роком. Значить, пане Ігоре, у нас тепер з вами є шанс поговорити більше і про програму «Еразмус+.» До побачення. Ви маєте, скажімо, безпосередню участь, брали безпосередню участь в тому, щоб виграти цей грант, цю можливість. І сьогодні, попри карантин, працює програма чи не працює? Якщо дозволите, я хотів би спочатку подякувати телебаченню, в тому числі ЮА «Суспільне» і особливо ЮА «Кропивницький», за те, що велика увага до таких моментів, і як програми, гранти міжнародні, і взагалі те, що відбувається в суспільстві, в нашому регіоні, і особливо в аграрній сфері, ми маємо можливість через телебачення, через зум-конференції зараз знайомитися з тими досягненнями кращими, які створили в світі, і в тому числі ділитися своїми. І ось в цьому ракурсі «Еразмус+» і якраз також, попри всі наші негаразди в соціальному плані впливу карантину, хотілося б більшого результату за цей рік, але цей проект запланований на 3 роки. І я думаю, що одна з причин нашої участі, перемоги в тому, що ми є співчленами асоціації в даному проєкті, є те, що якщо Європа базується переважно на науці університетській, тобто там університети – це основне, тому і назва така – спроможність, конкурентоспроможність університетів саме в кластеризації, то наша участь як партнерів Центрально-Українського національно-технічного університету, саме Інституту сільського господарства «Степу», як наукова установа, установа аграрного профілю, підсилила навчальні потужності університету і в складі 20 учасників, асоціація складається з 20 учасників 6 країн світу. Це європейські країни і колишні країни СНД. Саме в такій асоціації ми мали можливість, згідно проєкту, з одного боку, побачити, що відбувається в Європі в плані організації кластерів, як відбувається від навчання процес до дослідження і потім реалізація цих проєктів по кластеризації в різних моделях, або в глобальному масштабі країни всієї, або регіональному масштабі, на базі таких країн, як Італія, Іспанія, Азербайджан, Литва, Молдова, Україна, відповідно. Але, на жаль, коронавірус вніс свої обмеження. І ось тут виникли певні проблеми. Я хочу просто уточнити. Як ви думаєте, знаючи ситуацію в області, так, як науковці, а нам є тільки чому повчитися у європейців? Чи нам є їм що запропонувати? Звичайно, нам є що запропонувати. З одного боку, я не скажу, що ми зовсім не вчилися в європейців, тому що була можливість завдяки регіональним органам влади, в тому числі завдяки районній державній адміністрації і райраді. От я особисто бував і в Ізраїлі, і в Франції, і в Німеччині від університету. Звичайно, це були делегації аграрного спрямування і викладацького спрямування. В різних сферах я як і доцент університету брав участь, і вже як директор інституту. Тобто ми бачили, що там відбувається, і нам це давало можливість порівняти наш рівень. Так от, хочу звернути вашу увагу, що функція саме університету Центрально-Українського національно-технічного і Інституту сільського господарства «Степу» якраз провести навчання фахівців, які приїдуть із Європи.
це так було заплановано, провести їм демонстраційні покази нашої організації науки і навчання рівня бакалавра, магістра і доведення до доктора філософії, поділитися з такими країнами, як Молдова, Литва, Азербайджан. І, на жаль, не в повній мірі це в перший рік вдалося реалізувати, лише через обмеження те, що літаки не могли... закриття кордонів, літаки не літали. Але тут проявилася нова технологія. І це позитивно. От ви сьогодні застосували також один із елементів цієї технології. А ті технології, вони ввійшли в наше соціальне життя однозначно, і в сільське господарство, і в науку, і в освіту. Завдяки Zoom-конференціям ми змогли організовано створити декілька таких міжнародних семінарів і брати участь, і показувати себе, наші досягнення, і вивчати досягнення тих університетів, які вже, відповідно, мають такий статус старої Європи. Вже. Так. Пане Ігорю, значить, я ще раз хочу нагадати, що ви представляєте сьогодні Інститут сільського господарства СТЕПу Національної академії аграрних наук. Як науковці, які нові інновації, можливо, що нове ви запропонували, незважаючи на коронавірус і карантин? Я так зрозуміла, не лише нашим сільгосптоваровиробникам. Я дійсно підтримую Сергія Товаровика, який сказав, що рік був в напрузі в тому плані, а що буде, якщо нам треба сіяти, нам треба збирати, а колектив буде хворіти. Ми також відчували цю напругу, але, дякуючи Богу, нам все ж таки вдалося, можливо, із застосуванням своєчасних карантинних заходів, вдалося уникнути захворювання. Практично в колективі на захворювання не було. І це дало нам можливість оцю ситуацію складну оцінити з різних позицій. З одного боку, ми були поставлені в рамки обмеженого спілкування з аграріями через персональне спілкування. З іншого боку, індивідуальне спілкування ніхто не відміняв. Тобто, з дотриманням карантинних заходів ми це могли зробити. Масових заходів, на жаль, замість 3-4 міжнародних днів поля, ми провели один на відкритому площадці з дотриманням карантинних заходів, але це коли на полі, коли була можливість відповідно показати ті досягнення вітчизняної науки, аграрної науки і зарубіжної. І от тут додавалося до цього такого складного періоду карантину, додавалися ще складні кліматичні умови, які, як погода в цьому році показала, що вони нас, ці зміни кліматичні, відбуваються дуже інтенсивно. Я вам скажу такі дві цифри. Вперше ми побачили, що запаси вологи в ґрунті, в метровому шарі ґрунту, можуть знижуватися до 4 мм, тоді, коли вважається незадовільний 80 мм. Тобто це сухіше, ніж не можна. Кажу, далі вже не можна, але так є. Це один дуже важливий такий був чинник, з яким зіштовхнулася і наука, і аграрії. І другий момент – це те, що середня температура за період вегетації перевищила норму на плюс 4 градуси. Другий. На плюс 4 градуси. А стала вона ще наслідком тієї середньої температури, яка так звана зима. Я колись у передачі говорив на телебаченні, що зими практично у нас метеорологічної минулої не було. Тобто вся температура була вище нуля середньодобова. Так от в зимовий період на 6 градусів вища була температура, аніж по нормі. Такі виклики ми дійсно отримали вперше. І як науковці мали щось пропонувати аграріям. Ми вже тоді навесні говорили, що будуть проблеми. Запаси вологи були на рівні 120 мм, тоді, коли незадовільні – це 80, а норма – 160. Тобто так нижче норми. З іншого боку, ми бачили, що прогноз йде на посуху. І ми рекомендували товаровиробникам, по-перше, звичайно, сорти гібриди, які більш стійкі до посухи, розміщувати. Знову ж таки, ми рекомендували зменшувати густоту посівів, особливо це пізні ярі культури, такі кукуруза, соняшник. І завдяки цим елементам частково демпферувати, так мовити, негативні такі речі, тобто посухостійкі гібриди і зменшення густоти могла певною мірою убезпечити, зменшити негативні наслідки. Але з іншого боку, ми завжди казали, і це не тільки в період чи коронавіруса, чи посухи, ми завжди казали, що раціональні сівозміни мають місце завжди. Ми можемо в один вологий, дуже вдалий рік отримати супервисокі врожаї по всіх культурах, наступний рік буде провальний, оскільки може не випасти опадів. А от сівозміна – це якраз той
агротехнічний, науковий, загальновиробничий захід, який дозволить стабілізувати. Може, в один рік ми не виконаємо максимальних урожаїв, не отримаємо, але з іншого боку, на наступний негативний рік ми не провалимося до нуля. І ось цей рік, він став характерним підтвердженням наших цих слів. Я скажу так, що, наприклад, посіви кукурудзи. Ми добре всі знаємо, що соняшник – це рентабельна культура. Все. Крім соняшника, нам сіять більше нічого не треба, ну хіба що кукурузу. І от ряд товаровиробників перейшли вже на двопільні сіві зміни. Соняшник, кукуруза. На їхній жаль, в цьому році кукурудзи, посіви кукурудзи по соняшнику дуже зазнали негативного впливу посухи. І відсотків 25-30 господарств фактично зовсім не отримало врожаю кукурудзи. Ну, зовсім це, я кажу, ноль. От, коли не формувалися качани, або якщо сформувалися, так, зовсім не було качанів, або якщо качан сформувався, то зерно на ньому вже не налилося. І це було наслідком саме, скажімо, такого екстремального відношення до сівозмін. Що нам не потрібні сівозміни, ми самі знаємо, що найрентабельніші культури – культура кукурудзи, зернова дуже врожайна, а от соняшник, олійна культура з високою ціною, маржинальна культура – це все добре. Але не можна все, як би мовити, складати, кажуть, в одну корзину. От треба все ж таки дотримуватись хоча б мінімальних вимог сівозмін. Повинна бути озима група, повинна бути яра група культур. Повинні бути колосові, повинні бути олійні, повинні бути бобові. І ось якраз, коли ми спочатку глянемо по озимій пшениці, то весна була дуже складна, посуха в квітні місяці. А потім травень холодний, мокрий. І саме травень витяг в деякій мірі озимину. Угу. Нагадаю, що 1 квітня в нас рекордно морози були до мінус 12-14 градусів. І лише кращі сорти, особливо вітчизняну селекцію, витримали, перенесли. Два тижні морозило. І потім вони відновилися, за місяць відновилися, і ми маємо результати. Наприклад, на нашому науково-інноваційному полігоні сорти, особливо такі селекційно-генетичний інститут і Миронівський інститут пшениць, сорти озимої пшениці, досягли врожайності 8,5-9 тонн з гектара. В цьому році, в складному році. Тоді як сорти імпортної селекції 4,5, це теж немало. Ну, але в половину, але в половину менше. Товаровиробник каже, а по чому ж себе так отримали? А по чому? По парових попередниках. То ми ж не сіємо. Зараз пару напевне. У відповідь на це питання товаровиробників ми вже в цьому році заклали наші полігони по соняшнику, по сої і по парах. І хочемо наочно показати вже в полігонах всі ті сорти, які є в насінництві, в інституті і в досвідних господарствах наших, як що буде реагувати. Як правило, урожайність пшениці після гороху, ну або по пару, це два кращі попередники, вдвічі вище, ніж урожайність пшениці по соняшнику. І от тут треба рахувати. Вдвічі вище – це, наприклад, 4 тонни, або 3, мінімум 3 тонни вище, та по 7,5 тисяч, як зараз ціна, то так і непогано виходить. То пшениця в цьому році – це досить маржинальна культура, 35-42 тисячі на гектар. Такого не було навіть і по соняшнику. Ну і сказав пан Таровик сьогодні в нашій програмі, що все-таки ціни, слава Богу, нормальні. Так, ціни нормальні, але я скажу, що в липні, в серпні таких цін не було тоді, коли масова була продажа пшениці. Не було таких цін на ячмінь, не було таких цін на кукурудзу, тому що ринок ще не відреагував на негативну ситуацію, на те, що будуть проблеми з зерновими, те, що будуть проблеми з олійними. Якщо порівняти, скажімо, урожайні соняшника минулого року і цього року, то це вдвічі втрата. А кукурудзи, то це взагалі жахливі цифри, в рази, в 4-10 разів, або взагалі ноль. Ми не встигли запитати Сергія Петровича Таровика саме за ціни, адже піднімаються ціни на пальне. От як з цим, як із складовими, які використовують аграрії для того, щоб виростити врожай? Що можете сказати? Ціни піднялися? Дуже правильне питання задали. Дійсно, сільгосптоваровиробник і ми, як аграрні науковці, які проводимо дослідження, теж на землі, не на перині, от ми відчули позитив того, що ціни на пальне навесні були дуже низькі. Вони були дуже низькі. Ну, візьмемо рівень 13-14 гривень за кілограм дистоплива. Зараз він уже 21-22. Якраз вони тоді на третину піднялися. Так, тоді впали, і це нам допомогло зменшити витрати, прямі витрати на виробництво. Таким чином, певною мірою зрівняти ті негативи, які були від недостатнього зволоження. Зараз ціни пішли вгору, особливо по дизельному пальному і бензину. І вони вже
Ну, будемо сподіватися, що зупиняться колись цей ріст. Тому що якщо вони паралельно ростимуть із продукцією, то витратна частина... Ми ще не згадали, що піднімається мінімальна заробітна плата. Піднімається мінімальна заробітна плата. Ну, це нібито як для того, щоб було краще людям. Хоча не зовсім зрозуміло, яка буде картина в цілому економічна. Піднімається, власне, всі затратні статті, які характерні для сільськогосподарського виробництва. Але ж і для населення піднімаються також ціни на електроенергію, на газ, тому не підняти заробітну плату не можна. Інше питання, як організувати так, щоб, так би мовити, все було оптимально. От і оплата праці, і доходи були, от, оскільки прибуток – це вже різниця між, та, між доходами і затратами, і отримати прибуток. І ось тут якраз аграрна наука пропонує різні варіанти. І от в нас в інституті проводяться дослідження як технологічного плану, так і селекційного, і обов'язкове економічне обґрунтування. Я хочу, у нас залишається буквально 2,5 хвилинки, щоб ми трошечки підсумували, як працювали ви як науковці? Що вам заважало? Як вас фінансували? Як на наступний рік фінансування? Тому що від того залежить, які сорти ви запропонуєте наступного року і наскільки вони будуть ефективніші, ніж ті, що ми вже використовували. Ну, я скажу так, що ми працюємо не зважаючи на фінансування з бюджету, оскільки, на жаль, фінансування з бюджету, загальний фонд бюджету, це минулий рік було 8%, в цьому році до 15%, можливо, дійде від наших тих потреб, які нам треба. Тобто це не суттєво для ваших? Скоріше, підтримки. Ми навчилися працювати самостійно, працювати з нашими партнерами-аграріями і працюємо таким чином. Основні наші три статті доходів – це вирощування насінневого матеріалу, як правило, високорепродуктивні, тобто добазове-базове насіння, або, кажуть, супереліта і еліта. Працюємо з нашими партнерами, досвідними господарствами, які подальшому розмножують уже еліту і першу репродукцію. І ось це частина наших доходів, з яких ми потім виплачуємо заробітну плату і, власне, проводимо дослідження. Друга частина наших доходів – це проведення комерційних досліджень, в тому числі половина з них з міжнародними компаніями, на замовлення міжнародних компаній. Тобто ми маємо досить високий рівень і статус інституту нам дозволяє, в тому числі вікно в Європу невеличке прорубане за допомогою Erasmus. От, і ми проводимо достатньо на високому рівні методичному наші дослідження, і в нас є замовлення крупних зарубіжних компаній. Це друга частина доходів. І третя частина доходів – це консультування. Агроконсалтинг. Тому що свій персональний, так? Консультування як наших досвідних господарств, так і безпосередньо фермерських господарств і так далі. І ось нове те, що в цьому році з'явилося в зв'язку з коронавірусом, це так звана діджиталізація агроконсалтингу. Тобто ми практикували навіть таке. Фотографує фермер своє поле, ділянку проблемну. Попередньо ми знаємо історію, вивчаємо все. І ми даємо по телефону консультацію. Дякую вам. Дуже дякую. Мушу нагадати, що це була програма «Радіо Майдан». Сьогодні ми працювали з багатьма, з тими, хто спілкувався з нами через Zoom. Я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором Інституту СТЕПу Національної академії аграрних наук Ігорем Семенякою. Через Zoom зв'язок була з нами на зв'язку директорка департаменту агропромислового розвитку Марія Чорна, голова Асоціації козівників України і член громадської ради Держпродспоживслужби Наталія Якименко, керівник агропідприємства «Шанс» Сергій Таровик і крафтові виробники Анастасія Вайчук та Ірина Ткачук. Нагадаю, у студії працювала Марія Лебідь. Прощаємося, до наступної зустрічі в ефірі. На все добре.